Вітаємо! Ви на каналі підприємства Крючков. У нашому минулому відео, в якому, до речі, йшлося про роторну косарку нашого виробництва, ми обіцяли показати розбирання двигуна важкого мотоблоку. Подібні двигуни застосовуються на так званих важких мотоблоках та мототракторах. Це одноциліндровий дизельний двигун із водяним охолодженням. Конструкція двигуна максимально проста. У двигуні зникла компресія, тому вирішили зробити його капітальний ремонт. Приступимо до роботи. Порада. Перед розбиранням злийте пальне, мастило та охолоджувальну рідину. Починаємо з демонтажу стартера. Вважаємо, що немає сенсу називати номери ключів, адже китайські виробники все одно не дотримуються стандартів. Після того, як болтові кріплення відкручені, слід від'єднати дроти. Зафіксуйте схему підключення на папері, а ще краще зробіть фото. Знімаємо передню кришку блоку та плиту кріплення електростартера. Відгинаємо лапки біля стопорних шайб. Після цього відкручуємо кришку шатуна. Вкладиші на вигляд майже як нові. Після уточнень з'ясувалося, що на двигуні низку вузлів було замінено. Відкручуємо повітряний фільтр. Знімаємо кришку. Фільтр слід помити. Будемо займатися цим пізніше. Шланг зворотки форсунки втратив свої властивості. Він ламається, тому демонтуємо. Відкручуємо трубку високого тиску. Демонтуємо кришку клапанів. Далі розбираємо клапанний механізм. Починаємо з того, що відкрутимо кріплення опори коромисел з валом коромисел та коромислами. Відкручуємо головку циліндра. Не повторюйте наші помилки. Ми так поспішали почати зйомку відео, що не злили охолоджуючу рідину. Не вдалося зняти голівку, тому що заважає масляна труба. Її також треба відкрутити. Вибиваємо поршень із колінвалом. Упс. Стан поршня говорить нам про те, що двигун, який експлуатувався на одній з філій нашого виробництва, дійсно піддавався ремонту. Проводимо зовнішній огляд. Перевіряємо наявність пошкоджених перегородок. Трохи пізніше зробимо перевірку гільзи спеціальним інструментом. Зараз оглянемо на наявність раковин, іржі та задирок. Перевіряємо зазор на кільцях. Як видно, зазор між краями кілець 3-5 мм. Повинен бути значно меншим. Робимо висновок, що кільця потребують заміни. Проведемо перевірку стану клапанів. Тест найпростіший. Використаємо для цього газ. Але до цього ми повернемося згодом. Зараз проведемо дефектування гільзи циліндра. Для цього використаємо індикаторний нутромір. Є коливання показань, що говорить про вироблення гільзи та необхідність заміни. Тепер подивимося на показання на новій гільзі. Як бачите, коливань немає, тож гільзу замінимо. Повернемося до голівки циліндра. Газ на випускному клапані пішов, його сліди видно в каналі. Впускний клапан тримає добре, протікання немає. Продовжимо розбирання. Відкручуємо ліву декоративну решітку. Послаблюємо кріплення ролика натягувача ременя генератора і знімаємо ремінь із шківа генератора вентилятора. Знімаємо кришку механізму регулювання газу. Від'єднуємо тягу від важеля регулювання обертів. Демонтуємо проводку та панель приладів. Знімаємо верхній кожух. Відкручуємо праву декоративну решітку.
Відкручуємо кріпильні гайки паливного бака. Перекриваємо кран подачі пального. Викручуємо кріпильні болти паливного фільтра. Послабляємо затискач та знімаємо шланг. Продовжуємо демонтаж паливного бака. Після того, як всі кріплення відкручені, прибираємо весь вузол з блоку двигуна. Відкручуємо кріплення шківа маховика. Відгинаємо лапку стопорної шайби та відкручуємо гайку. Знімаємо маховик за допомогою знімача. Спеціалізований знімач суттєво полегшив би цю процедуру, але в нас його немає під рукою. Відкручуємо ролик-натягувач ременя генератора. Знімаємо вентилятор у зборі із генератором. Від паливного насоса відкручуємо шланг, що йде на фільтр. Відкручуємо паливний насос. Відкручуємо радіатор. Тепер відкручуємо регулятор газу. Знімаємо бокову кришку двигуна. Ми отримали доступ до приводу газорозподільного механізму та до шестерень балансуючого валу. Відкручуємо масляну трубку, що йде до датчика тиску масла. Знімаємо воронку забору масла. Знімаємо масляний насос. Відкручуємо регулятор обертів двигуна. Тепер знімаємо велику шестерню колінвалу. Знімаємо кришку колінвалу. Обережно вибиваємо колінвал разом із кришкою. Щоб завершити процес, потрібно відкрутити балансуючі вантажі. При цьому використовуємо спеціальні отвори з різьбленням. У них закручуємо болти та випресовуємо кришку з посадкового місця. Від'єднуємо від балансуючого валу шестерню. Демонтаж також, як і попередньої, за допомогою двох болтів. Відкручуємо шестерні та кулачок розподільного валу. Для зняття кулачка використовуємо знімач. Знімаємо розподільний вал. Вибиваємо балансуючий вал. Знімаємо з балансуючого валу підшипник і виймаємо вал із блоку двигуна. Дістаємо з блоку штовхачі штанг клапанів. Зриваємо болти кріплення піддону двигуна та відкручуємо їх. Далі розбираємо колінвал. Випресовуємо шпонку. Відкручуємо кріплення підшипника колінвала. Вибиваємо з кришки колінвал із підшипником. Знімаємо паливну форсунку із головки блоку циліндра. Оскільки ми будемо здійснювати протирання клапанів, розсухарюємо їх. Натискаємо на верхню тарілку пружини і виймаємо сухарі клапана. Витягуємо клапан. Заодно перевіряємо люфт стержнів клапанів у направляючих втулках. Відкручуємо кран зливу охолоджуючої рідини. Двигун розібраний. Якщо все буде благополучно, то в наступних відео ми розглянемо процес миття і збирання двигуна. До зустрічі в Україні на каналі підприємства Крючков.